Кісткова тканина на 25% складається з органічних речовин, зокрема білок, осеїн, на 50% з неорганічних мінеральні солі та на 25% з води. З віком у людини співвідношення органічних і неорганічних речовин у кістках змінюється. У дітей кістки гнучкі, пружні, оскільки складаються переважно з органічних речовин. Через надмірні навантаження або недотримання гігієнічних вимог, наприклад, у разі неправильної постави під час сидіння за партою кістки можуть викривитись. У дітей переломи трапляються рідше, ніж у літніх людей. З віком уміст неорганічних речовин у кістках збільшується, тому кістки стають міцнішими, але більш крихкими, частіше ламаються і гірше зростаються.